На долині стежкою мати нас вела, жовтою мережкою нам верба цвіла. Рядки цієї народної композиції лягли в основу назви ансамблю «Жовті мережки». Жінки виконують здебільшого веселі фольклорні пісні. Кажуть, пісня має велику енергетику, тому співати її потрібно з хорошими думками. З дитинства я виростала в українській пісні. Батьки співали дуже пісні. Ми дуже збиралися часто, сім'ї збиралися, співали пісні. Батьків, правда, на жаль, вже зараз немає. І відтоді якось так, знаєте, стали збиратися вже самі, і давайте спробуємо виступити. І так почали співати. Ансамбль діє 5 років і навіть навчають народної пісні дітей та молодь. Ми дуже любимо співати, дуже любимо співати. Навчаємо маленькі, в нас дітки до нас в колектив ходять, ми співаємо з дітками. Українську народну пісню дуже любимо, дуже любимо. Гарні в мене черевики, це мені пан отець купив, щоб і гарний чоловік полюбив. Анастасія Кучеренко, Олександр Бойко. Новини Рівного.